Кров, мозок, взагалі весь наш організм на 70-80% складається з води. Її брак може призвести до серйозних порушень в роботі нашого організму. При нестачі води накопичуються токсичні речовини, шкіра стає сухою і швидше старіє, порушується процес травлення. Як наслідок, цілий комплекс проблем та захворювань. Вода є таким як стартером нашого дня. Вона збуджує нашу травну систему і дозволяє її почати робити. Запускає процеси ферментативні, активує шлунково-кишковий тракт, і далі вже ми можемо приступати до сніданку. Столова вода має позитивний вплив на весь організм. Висновки лікарів стверджують, її корисно вживати як дітям, так і дорослим. Також найдоступніший і найпростіший варіант втамувати спрагу є саме столова питна вода, яку на відміну від мінеральних вод можна вживати у великих кількостях. Іноді люди вживають воду із-під крану, коли йдуть тренуватися. Що ми маємо, коли ми маємо столову воду, де у нас є ступінь мінералізації дуже слабенька? Чому вона столова? Тому що її можна вживати всім. Це не є лікувальна вода, це є столова вода, яка нікому не нашкодить. Чому бажано її всім спортсменам, чи коли ми зараз у нас буде літня пора, ми будемо потіти, втрачати не лише вологу, а й солі, гарніше, звичайно, вживати таку воду для поповнення водного балансу і балансу електролітів. Одним з унікальних джерел чистої води в Україні є закарпатська столова питна вода «Срібна». Глибина свердловини, з якої йде видобування, 260 метрів. Вживаючи цю воду, люди можуть покращити якість життя, підтримати власне здоров'я, вивести з організму токсичні сполуки. Закарпатці кажуть, правилами вживання води вони не нехтують. Не забуваю, воду люблю. В день до 2 літрів випиваю. Столові, буває, що мінеральні. Інколи хочеться. Натощак, якби прокидаємося, я чоловік, дитина. Дитина випиває 200 грамів водички холодної, а я випиваю 2 стаканчики. Зранку за півгодини до сніданка я п'ю воду з лимоном. Не забувайте випивати достатню кількість столової води і ви. Та пам'ятайте, недостатнє надходження в організм води може також стати причиною появою різноманітних проблем у вашому організмі. Від того, яку воду ми п'ємо, залежить наше життя, здоров'я та довголіття.